самохудше їсть під капельцем дешами. Мама шестирічного Кирила Ганна говорить, правила гігієни знають і дотримуються їх. Підозрює, що потрапили до інфекційного відділення однієї з дитячих лікарень Миколаєва через водопровідну воду. Ми так думаємо, що це за того, що зараз спекотно, світло відмикається, йому жарко, і ми це постійно його купаємо. В ванну набираємо йому водичку, він там купається, але в нас вода така технічна. Тобто він мог наковтатися води. Елла, мати шестирічного Арсена, говорить, коли у сина підвищилась температура, звернулася до педіатра. Той прописав противірусні препарати. Це не допомогло, тому потрапили до інфекційного відділення дитячої лікарні. Від чого сталося, так я й не зрозуміла. Можливо, щось дитина з'їла не те. З урахуванням нинішньої ситуації зі світлом, можливо, якісь неякісні товари були придбані у магазині. Цього року, каже лікар-інфекціоніст Ірина Чумак, зафіксовані випадки сальмонельозу, ешерихіозу, ботулізму. Уникнути цих інфекцій можна, дотримуючись правил гігієни. Передаються через брудні руки, передаються контактно і передаються через їжу. Всі кишкові інфекції – це інфекції супроводжуються, перше, високою лихоманкою, друге – інтоксикацією, блювотою, діареєю і іншими розладами кишківника. Саме головне, щоб всі батьки і всі люди, а можуть і дорослі теж хворіти, щоб вони розуміли, що як щось починає вже блювота чи якась діарея, і щоб вони не починали самолікування, а приходили і лікувалися чи спостерігалися у сімейних своїх лікарів. Інакше, каже Ірина Чумак, хворі все одно потраплять до лікарні, але у більш важкому стані. У літній період особливі зони ризику – місця масового відпочинку, у першу чергу – пляжі. У Миколаєві 2024 року немає офіційних місць для купання. Про це 29 травня кореспондентам Суспільного говорив перший заступник міського голови Віталій Луков. Але місцеві жителі приходять до води і купаються. У нас дуже багато було випадків, коли мама казала, ми були на річці, купалися. Воду дитині 3 рочки, вони купалися, потім ще їли якісь там креветки якісь купили. Оце дуже-дуже небезпечно. Це неможливо робити взагалі. Обов'язково з дітьми маленькими. Тетяна з 8-річним сином Михайлом прийшли на берег річки у мікрорайоні на мив. Якщо їсти тільки з торбинкою, щоб не руками, а в торбинці, тако, отако. Отако. Добре, добре. А якщо, звісно, таке саме основне, якби пам'ятаємо, знаємо. Руки миємо і все. А тут, як на пляжі вийшли собі, ми відпочиваємо. Ну, якщо що, то, звісно, притримуємось. У Миколаївському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України кореспондентам Суспільного повідомили, що у пробах, взятих з 15 по 21 липня в акваторіях міських пляжів Миколаєва, зафіксоване перевищення нормативного рівня лактопозитивної кишкової палички. На пляжі Стрілка – удвічі, на пляжі Чайка та у рекреаційній зоні Намив – у 4,8 разу. Також центр наводить статистику щодо кількості випадків кишкових інфекційних захворювань. За 6 місяців 2024 року по області їх зареєстровано 946. За перше півріччя 2023 було 765. Серед них у дітей цього року 611 випадків проти 455 торік. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.